На зустріч прийшли близько 80 запрошених. Серед них – директори шкіл та інтернатних закладів освіти, методисти і науково-педагогічні працівники. Для Арі Покка такі зустрічі не в новинку. Педагог жартує, за останні 3 роки Україна стала йому другою домівкою. Він присвячує свою роботу впливу на директорів освітніх закладів. Він працює над тим, як вплинути і допомогти їм в їхній роботі, що з чого складається робота директорів. В цьому році в Україні запровадили реформу, яка передбачає концепцію нової української школи. І в 2018-му наша країна розпочала співпрацю з Фінляндією саме в галузі освіти. Адже система шкільної освіти в цій державі відома на весь світ високим рівнем ефективності та справедливості. Для нас дуже важливо усвідомити модель фінської школи і почути це з перших вуст. Нам важливо розуміти, як розвивається освіта взагалі і управлінська складова, зокрема. Але для нас дуже важливо розуміти, що механічне перенесення ніколи не приведе до успіху. Ми хочемо зрозуміти ідею і трансформувати її у вітчизняну модель. Одна з ідей Арі Покка полягає в тому, що вчитель має реалізувати потенціал всіх учнів, а школа має розвиватися як глибоке професійне співтовариство. І не останню роль в цьому мають відігравати батьки. Дуже важлива роль. Вони відіграють роль до мотивації і налаштування дітей на позитивний лад для навчання в школі. Найголовніша річ – це довіра всіх учасників процесу. Для нас це є знакова зустріч. Арі Покка, напевно, хоче бачити кожна область, але за сприяння Тараса Кременя ми змогли зорганізувати таку зустріч. Сьогодні вона відбувається на Миколаївщині. Арі Покка є автором книги «Вищий клас. Шкільне керівництво і управління по-фінськи». Також має 20-річний досвід роботи на посаді директора школи в Фінляндії. Під час таких зустрічей ділиться з педагогами таємницями успішного управління навчальними закладами. Розповідає про особливості в його країні підходу до освіти, що може стати моделлю для багатьох країн світу, які бажають реформувати свої освітні системи. Наталія Якобсон, Павло Ткаченко для МСН.